наших задачей сегодня, чтобы обеспечить разработку. И можете давать выставку, что мы имеем? Что там? Будуть розвертати зараз. Будуть протоколи і розвертати. А. І протокол буде як доказ того, що вони не цей. І по страховці будуть вертатися гроші. Штатний, звичайний. Чому, ну, про це ж все знали. Нахера вони лізли? Дзвони до начальства. Треба дати їм довідку.